Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулець. В ефірі телеканал N1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Lotus Fund та Нова Пошта провели благодійні забіги у 12 країнах Європи та зібрали понад 500 000 гривень. Забіг відбувся у 12 європейських країнах, де понад 750 учасників та учасниць подолали десятки кілометрів з ліхтариками у руках, щоб нагадати світові, що війна в Україні триває. Організаторам забігів Run for Light, студентському фонду Lotus Fund та Новій Пошті вдалося зібрати понад 515 тисяч гривень на закупівлю енергоприладів для 26-ї артилерійської бригади, спецзагону ГУР «Парагон» та медичного обладнання, яке вже передано Чернігівському військовому шпиталю. Про це повідомляють організатори. Забіг у темряві охопив вулиці Вільнюса, Берліна, Києва, Брюсселя, Мілана, Барселони, Братислави, Тбілісі, Лондона, Відня, Цюриха та Кракова. Кожне місто мало маршрут забігу у вигляді певної літери так, щоб разом вийшла фраза «Run for Light UA». Усякий маршрут становив приблизно 5 кілометрів, щоб взяти участь могли всі, навіть без попередньої підготовки. На місцях ініціативу підтримали локальні партнери та організації, код UA Мілан, Рада української молоді у Словаччині та інші. Для старту забігу було використано новий сигнал, розроблений Новою Поштою замість традиційного пістолета, щоб не травмувати людей із ПТСР та ветеранів. У проєкті брали участь звукові дизайнери з Лос-Анджелеса, психологи з Гарварду та професори з Київського технічного університету. Український баяніст зібрав у Нідерландах на 5-й реанімобіль для сил оборони. Волонтер Олег Лисенко народився на Полтавщині і вже понад 20 років живе в Нідерландах. Він придбав черговий реанімобіль для евакуації українських військових. Про це написали в «Укрінформ». Музикант проводить благодійні концерти з 24 лютого 2024 року. П'ятий автомобіль волонтер надіслав військовим на Донеччині. Олегу Лисенко допомагає із транспортуванням машин його рідний брат і волонтер з України Олександр Лисенко. Олег Лисенко зі своїми синами і учнями активно допомагає Україні. Разом із родиною він заснував благодійний фонд «Music for Ukraine». З початку повномасштабної війни Лисенко провів понад 2000 концертів, зібравши на них понад 125 тисяч євро для України. Допомога при епілепсії дітям та дорослим. Стартувала благодійна програма за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. В Україні налічується близько 1 мільйон пацієнтів з епілепсією. Щонайменше 200 тисяч мають таку форму епілепсії, яка не підлягає лікуванню препаратами. Люди з цією формою не можуть повноцінно працювати та майже відрізані від комфортного життя. Саме тому ГО «Епіпросвіта» відкриває програму з персональної допомоги для таких пацієнтів, передає Українська служба інформації. ГО «Епіпросвіта» – організація, що захищає права людей з епілепсією та супутніми інвалідностями, а також забезпечує доступ до лікування, освіти та юридичної підтримки. Як потрапити у програму? Щоб долучитися до програми, необхідно заповнити анкету для персональної допомоги. У анкету необхідно завантажити документи – свідоцтво про народження, паспорт, медичні висновки, історію хвороби, рахунок на оплату медичних послуг та фото дитини. Це дозволить оцінити вашу ситуацію і підібрати оптимальні варіанти допомоги. Ці документи не будуть поширюватися публічно, вони необхідні для прозорості та звітності перед донорами. Що ж може оплатити дана програма? Доплати до засобів реабілітації – крісла колісні, автокрісла, вертикалізатори. Реабілітацію, спеціальне харчування, витратні матеріали, зонди, штучні носи. Ліки, генетичні дослідження, інші необхідні речі для дитини або дорослого з епілепсією. Проєкт насамперед підтримує людей, які опинились у складних життєвих обставинах. Колектив Новогуйвинського дитячого садочка «Дзвіночок», що на Житомирщині, виготовляють мотанки та дідухи для благодійного ярмарку в Японії, повідомляє Суспільне Житомир.
Створюють ляльки-мотанки для різдвяної виставки, а виручені з продажу гроші передадуть на потреби українських військових. Перші свої мотанки виготовляли для захисників, щоб вони їх оберігали. Працівники Новогуйвинського садочку «Дзвіночок» не вперше беруть участь у ярмарку в Японії. Спершу зробили декілька поробок на Японію, відправивши свої вироби, у них все розкупили, адже все сподобалось, і отримали ще замовлення на ляльки-мотанки і дідухи. За допомогою військовослужбовці надіслали дитячому садочку подарунок – тубус від використаного гранатомета, який кожна група розмалювала своїм символом – сонце, райдуга, метелики, пташки. Окрім поробок для ярмарку у Японії, батьки та колектив садочка збирають пакунки з їжею, малюнками та поробками, які відправляють на передову. Танцювали та донатили на Збройні Сили України. У Житомирі відбулася 9-та міжнародна хореографічна асамблея. 8 листопада у Житомирі відбулася 9-та міжнародна хореографічна асамблея імені Наталії Скорульської. Для участі в танцювальному конкурсі, попри воєнний стан, приїхали понад 250 танцівників і танцівниць із різних областей України. Долучитися до заходу можна було і офлайн, пише «Суспільне Житомир». Виступи конкурсантів оцінювало журі, яке очолювала Катерина Кухар. Прима-балерина Національної опери України визначала кращих танцюристів онлайн. В рамках міжнародної асамблеї відбувся також фольклорний фестиваль за участі творчих колективів з Польщі, Македонії, Грузії, а також вихованців студії класичного танцю «Релів» з Дніпра, хореографічного колективу «Верес» з Іршанська, хореографічного коледжу з Києва. Підсумком конкурсного дня став гала-концерт з кращими номерами учасників виступом прими-балерини Національної опери України Олени Карандієвої, яка виконала композицію «Лебідь» Сен-Санса. Під час гала-концерту відбулася церемонія вручення найвищих нагород. І під час танцювального конкурсу збирали донати для Житомирського військового шпиталю та міської дитячої лікарні. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал N1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Приємного перегляду та бережіть себе!